Initiative. Слава нації! Слава нації! Особисто до вас звертаюся. Будь ласка, ви кажете, що люди не чули. Посидіть, тут сидять люди в залі, вони чули. Ви трошки запізнилися, ми встигли. І багато з людей сказали, що вони клянуться на вірність України і вступають у більшість. Але я хочу внести свою поправочку. Члени партії регіонів, які сьогодні готові входити в більшість, вони спочатку все-таки мають вийти з тої партії. А потім покаятися перед людьми, що вони очолювали ту партію, і тоді входити можуть у більшість. Люди, християни в першу чергу, і ми маємо прощати брату нашому чи ближньому на раз нашому не до 7 раз, а до 70 раз. Але коли вони зроблять відповідні дії. Увага! Прошу уваги! Я представляю громаду міста Рівно. Моє прізвище Стихарчук Віктор. От, народився, живу в цьому місці. Я хочу, щоб це місце було, наше місце, а не різних бандитів і покидьків, які можуть той квиток, як в ті часи положив, взяв другий і побіг далі. Нам потрібна справедлива народна рада. Ми вже замучились, ми вже не маємо нічого. Прийшла зараз, навіть не режим, туди, ми називаємо режим, це навіть не режим. Був режим Сталіна, був режим Гітлера, там були НКВД, Гестапо. А нас зараз проти нашого народу кинули війська вже, поліцію кинули, беркути кинули. З ким ви боретесь? Своїми людьми чи з ким? Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб ми розглядали питання? За Народну Раду зараз голосували, зараз голова лічильної комісії озвучив. За створення районної, ви скажіть кількість? 43 чоловіки з 44, які були зареєстровані на сесії, із 50 депутатів Рівненської районної ради. Це перше питання, яке ми поставили на порядок денний. Створення Народної Ради. Пропозиції депутата Пилипчука. Ставлю на голосування. Хто за те? Увага! Хто за те, щоб запропонований проєкт рішення про створення Народної Ради прийняти за основу і в цілому як рішення нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Рішення приймається. 43 за. Перше питання ми розглянули. Переходимо до наступного питання. Про створення Народної Ради, яку поіменним голосуванням проголосували і затвердили Народну Раду Рівненського району.